Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні під час робочого візиту до Тернополя президент України Володимир Зеленський представив нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Це відбулося під час зустрічі з представниками громадськості та місцевої влади в залі засідань облдержадміністрації. Перед приїздом президента під облдержадміністрацією зібралися люди. Це ветерани російсько-української війни, представники спиртової галузі області та працівники служби автодоріг. Вони виступили зі зверненнями до Володимира Зеленського. Більше дивіться далі. Об 11-й годині біля облдержадміністрації зібралися люди. Серед них – ветерани російсько-української війни. Ні капітуляції, ні продажі землі. І ще дуже багато є питань, які хочемо задати людині, яка буде представлена на очільника області. Хочемо запитати, як буде проводити розподіл ДФРР, тому що ми знаємо, що попередня влада проводила по своєму розподіл ДФРР, чи буде пропорційно йти по округах. Було б добре, якби гарант мав діалог з народом України. Я бачив це відео, що він поїхав в Золоте спілкуватися з громадянами України, але мені цікаво, чи він буде сьогодні спілкуватися з громадянами України, які живуть в Тернополі. Також тому що ми маємо свою думку на рахунок всіх цих подій. Під облдержадміністрацією також зібралися представники державного підприємства «Укрспирт». Голова профспілки цього підприємства Віталій Сосницький зачитав звернення працівників підприємства, які виступають проти законопроєкту, який 23 жовтня запропонував Володимир Зеленський. Це демонополізація спиртової галузі України. Ми хочемо донести – правильна приватизація, раз, ні скороченню працівників і ні імпорту спирту. Це три меседжі. І закон про обов'язковість використання біоетанолу в паливах дасть можливість запустити ряд підприємств. Оце наша вимога. На президента з плакатами чекають працівники служби автомобільних доріг. Зарплата заборгована з лютого місяця. Заборгована зарплата, розвалюється державна дорожня система, і тому ми хочемо, щоб нас гарант побачив і зверне увагу на область чи на дорожників. На зустріч з президентом прийшла тернополянка Галина Ходань. Дуже рада, що він приїжджає до нас. Я писала 10 років кругом, обращалася за опалення. І з мене, якого я не маю, і забирають з мене пенсію 10 років. І я хочу йому вручити це письмо і дуже рада хочу вручити йому квіти, бо я його люблю. Президент Володимир Зеленський приїхав до Тернопільської облдержадміністрації об 11:30. У холі президента зустріли батьки вбитого торік 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Вони передали йому лист з проханням взяти під свій контроль розслідування вбивства сина. І щоб потрапити на зустріч з президентом, потрібно було пройти через металошукачі. Це зал Тернопільської облдержадміністрації. Президента поки що немає. Тут зібралося, за словами прес-секретаря облдержадміністрації, близько 200 людей. Вони зараз очікують на представлення нового голови облдержадміністрації Ігоря Сополя. Президент представив голову облдержадміністрації Ігоря Сополя. Дякуємо вам. Будь ласка, якщо хочете, пару слів. Вельмишановний пане президенте, ветерани, захисники України, шановні колеги, пані та панове. Насамперед, я хочу подякувати Володимиру Олександровичу за високу довіру. Для мене це велика честь і водночас велика відповідальність.
Ігор Сополь, 45 років, підприємець, безпартійний. Народився в Хоросткові Гусятинського району Тернопільської області. За фахом – інженер-механік. 13 років працював на різних посадах на Хоростківському цукровому заводі. З 2017 року – керівник Федерації футболу в Хоросткові. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним структурним підрозділом товариства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». 9 жовтня уряд розглянув розпорядження президента про призначення керівників обласних та районних держадміністрацій. Серед них – призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. До Ігоря Сополя на посаді голови облдержадміністрації були 13 осіб. Перед ним областю з 2015 до 2019 року керував Степан Барна. Його призначив Петро Порошенко. Першим головою облдержадміністрації з 1995 до 1996 року був Борис Косенко, призначений Леонідом Кучмою. Більше про перебування президента України Володимира Зеленського у Тернополі дивіться о 17-й годині. Понад 12 тисяч ігрових наборів «Лего» передали першокласникам Тернопільщини та вчителям початкових класів представники The Lego Foundation та Міністерства освіти і науки. Сьогодні у тернопільській школі номер 29 їх роздали освітянам міста та усіх районів області, які відвезуть набори до шкіл. Про це розповіла заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич. 10-та година ми знаходимося у тернопільській школі номер 29. Щойно сюди привезли ось ці ящики, де знаходяться 12 тисяч ось таких ігрових наборів «Лего» для першокласників області та їхніх учителів. Працівники районних відділів освіти отримують коробки з ігровими наборами «Лего», підписують акти приймання, передачі, гуманітарної допомоги. Акти видають працівники обласного центру аналітично-методичного та матеріально-технічного забезпечення розвитку освітніх закладів області Ірина Проць та Юлія Гринчишин. Акт підписує головний спеціаліст відділу освіти Лановецької райдержадміністрації Анна Ліщук. Акт приймання передачі гуманітарної допомоги. Розписуємося, ставимо печатку, отримуємо, роздаємо так само на школи. Це всі села Лановецького району, які залишилися. Вижородок, Буглів, Бережанка, Верещак і багато. У нас 16 шкіл. Анна Ліщук отримує лего для 106 першокласників із 16 шкіл Лановецького району. Каже, конструктори у школи розвезе у понеділок. Можна порахувати, можна кольори повторити, можна скласти якісь цікаві фігури. Дітям подобається, дітям цікаво, вони на уроці займаються. Маю свою дитину, першокласницю, їй дуже сподобалось минулого року, їй також видали такий набір. 147 ігрових наборів «Лего» отримали педагоги Тернопільської школи номер 29, 143 – для першокласників та 4 – для вчителів початкових класів, каже заступник директора школи Оксана Стецька. Вперше учнів 1-го Б-класу за допомогою «Лего» навчає грамоти Світлана Юсипчук. Розпочинає з дітьми гру «Кольорові цеглинки». Підніміть вгору, будь ласка, всі свої 6 цеглинок. Подивіться. На цих цеглинках у вас є різні кольори. Я зараз називаю колір, а ви пальчиком його просто отак пальчиком показуєте. Червоний, пальчиком, червоний, синій, пальчиком, де синій. На навчанні грамоти ми з дітками запам'ятовуємо слова, тренуємо їхню пам'ять, мислення, увагу. От ви фрагмент уроку, де ми намагалися запам'ятати 6 кольорів за допомогою лего-цеглинок. Ми зробили такі гарні лего-килимки. Кажуть дітки, червоний колір – це сума чисел 3 і 3. І вони раз – і приклали. Дуже добре це працює, коли вчить таблицю множення, ділення. Першокласники показують, як з допомогою конструктора вивчають кольори та вчаться рахувати. Я вмію рахувати до 900. Ану, порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коли я був маленький, то я складав його. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій. Мені подобається Лего, тому що він кольоровий. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич каже, ігрові набори Лего у школи Тернопільщини вперше завезли минулого року. Ці ігрові набори допомагають реалізувати концептуальні засади нової української школи, оскільки там визначені є зони, зона відпочинку, зона ігрова, для того, щоб
розвивати мислення, розвивати креативність. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Минулого року Тернопільщина отримала також понад 12 тисяч наборів лего для першокласників, каже Ганна Зварич. Цими наборами цього року користуватимуться другокласники. За її словами, меморандум про співпрацю з Lego Foundation та Міністерство освіти і науки підписали 2 роки тому. Згідно з угодою, українські першокласники ще 2 роки безкоштовно отримуватимуть набори лего. Піша хода центральними вулицями Тернополя пройде сьогодні в обласному центрі. О 14-й годині люди вирушать від Архікатедрального собору на вулиці Сагайдачного до Миколинецького кладовища. Там відбудеться мітинг-реквієм та покладання квітів до могил сичових стрільців. Захід присвячений 101-й річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Про це повідомив начальник міського управління культури Олександр Смик. На цих кадрах ви бачите ходу, яка відбулася минулого року. Участь в ній тоді взяли 500 осіб, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, 1 листопада в Україні відзначають річницю листопадового чину – проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Західноукраїнська Народна Республіка існувала протягом 1918-19 років на території Західної України зі столицею у місті Львові. Утворилася у результаті розпаду Австро-Угорщини. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.